Акція протесту під антимонопольним комітетом, вона анонсувалася як масова, проте наділі виявилася одиночною. Громадський активіст прийшов вимагати зниження цін на продукти, інакше йому і багатьом іншим незаможним українцям доведеться голодувати. Мітингувальник – відома особа. Свого часу він відзначився тим, що ходив по магазинах і їв просто з прилавків. І, звісно, нічого за це не платив. Чоловік вимагає від антимонопольного комітету провести перевірку та оштрафувати магазини, які наживаються на людях. В місті Києві близько 20 людей закінчили життя самогубством на почві того, що їх просто не було грошей на харчі. В той час мене теж фактично, я жив отак от декілька днів не ївши, і мене створив, я просто думаю, як це питання можна вирішити. Ділки залишають за собою скільки там 20-30% у них накрутки. Тобто все ж таки вони могли б і з меншою накруткою працювати. Зважаючи на присутність камер, до активіста таки вийшов чиновник. Необґрунтоване підвищення цін деякими мережами він підтвердив. Ми виявили, що відбулося необґрунтоване, на нашу думку, завищення цін. Ми його оцінили в середньому від 20 до 30%. Більшість із них звернулася до суду. Наразі не змінилися підходи, тобто наше зобов'язання, яке ми внесли, не виконане. Сьогодні немає у комітету інформації, що воно виконане.